Та це найбільше добриво для вашого поля. Друзі та колеги, радий повідомити вам про нашу новинку для ваших полів. Азотне добриво з кальцієм та магнієм. Детальніше – далі в відео. Сальмак – це азотне добриво виробництва європейського заводу «Група Азоти». Складається з 27% азоту, 13,5% з яких в нітратній формі та 13,5% в амонінній, 7% кальцію та 4% магнію. Гранули мають розміри від 2 до 5 мм. Це забезпечує більшу ширину внесення розкидачем, що економить ваш час та кошти на внесення. Чим унікальне добриво на всіх етапах розвитку рослин? Нітратний азот. Він прискорює вегетацію рослин одразу після внесення. Амонійний азот не промивається, поступово живить рослини та підтримує засвоєння фосфору. А мезоелементи магній та кальцій дуже важливі для розвитку та росту рослин та виконують численні функції у побудові тканин та обміні речовин. Чому вам варто обрати саме Сальмак? Тому що це універсальне добриво, яке підходить під всі сільськогосподарські культури та на всіх типах ґрунтах для передпосівного внесення чи підживлення. Добриво не злежується, а рівномірна кругла гранула дозволяє його розподіляти по поверхні поля навіть до 40 метрів. Добриво відмінно підходить до застосування на кислих та слабокислих ґрунтах, адже містить кальцій та магній та є фізіологічно нейтральним. Особливо рекомендуємо його використовувати під ті культури, які мають підвищену потребу в кальції та магнії. Наприклад, передпосівний обробіток під сою чи міжрядний обробіток під цукровий буряк. Якщо ви обираєте оптимальне добриво для своїх врожаїв та турбуєтесь про своє поле, обирайте якісне азотне добриво «Сальмак». Для замовлення звертайтеся до свого персонального менеджера «Макош». А про інші добрива та їх застосування – дивіться на нашому YouTube-каналі.